люблю. Потому що я тільки трошки. Сергій, заходьте, будь ласка, на вулицю. Вони повинні тут знаходити. Вони зараз виходять. Не нарушайте законодательство. Продаете з вас вибор. Ну нарушать законодательство это слишком. Те, що ви заробляєте гроші, це ваша справа. Да, это совесть, но нарушать законодательство. Я вам кажу, якщо ви хочете отримати коментар, зверніться до Святошинського управління поліції, вам нададуть всі коментарі. Добре. З приводу любих порушень. Добре, дякую. Добре, вам. На це опитування, це не голосування, 5 питань. Да, 5 питань. Ну, документів будь-яких на проведення цього опитування ви не маєте. Я правильно розумію?